20-річний Дмитро Мазур, мешканець села Райківці Хмельницького району. Я був не впевнений, що пройду медичну комісію, каже хлопець. Мені прийшла повістка, я її висів у воєнкомат, а й хочу потрапити в спецвійська. І, мабуть, підпишу контракт після служби. Служити я хочу, йти служити. І тут, коли комісію проходив, то були сумніви, що не пройду. Бо в мене з зренням проблеми. Але все добре, прийшов комісію. За словами члена призовної комісії міського військкомату Олесі Панченко, під час весняної призовної кампанії медичний огляд пройшли 3473 призовники. Найчастіше зустрічаються проблеми опорно-рухового апарату, це плоскоступість, сколіози, які вже несуть за собою порушення функції цих органів. З них непридатними виявлено 317 чоловік. Тобто кожний десятий непридатний до служби в армії за станом здоров'я. Під час весняної призовної кампанії до військкомату наз'явилося 2800 призовників, каже начальник відділення військкомату Сергій Чорноконь. Всього ж з міста Хмельницький Хмельницького району до призову підлягає 3960 хлопців, каже пан Сергій. За його словами, це молоді люди призовного віку 20-27 років. Згідно указу президента України, розпочався призов на строку військову службу в Хмельницькому об'єднаному міському військкоматі. В прошлому році планове завдання на Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат був 170 чоловік. Цього року планується призвати до війська 154 чоловіка. В рамках осінньої призовної кампанії 2019 року до лав ЗСУ з Хмельницької області планують призвати 590 юнаків, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військкомату Олександр Севастіанов. Із них 365 чоловік піде до Збройних сил України і 225 чоловік піде до інших військових формувань. Це, зокрема, 175 чоловік піде до Національної гвардії України, 25 піде до Державної спеціальної служби транспорту і 25 до Державної прикордонної служби. За словами Олександра Севастіанова, на обліку в області 20 тисяч призовників, з котрих 9 тисяч ухиляються від призову. За статтею 335 Карного кодексу України покарання за ухиляння від строкової служби карається обмеженням волі до 3 років, додає Олександр. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.